Сьогодні мають оприлюднити результати аналізу води в річці Рось на вміст хімічних речовин. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. У відомстві нагадали, що з 23-ї години в Білій церкві на Київщині припинили водозабір. Запасу води в місті має вистачити на добу, за необхідності її підвозитимуть. Рятувальники також рекомендують не купатися, не ловити рибу та не випоювати худобу в акваторії Росі. Аварія у Вінницькій області сталася напередодні. Автомобіль без номерних знаків, який нелегально перевозив інсектициди, перекинувся і впав у річку. Уся риба в ній загинула, а хімікати течією понесло далі. Від учора у Білій церкві масово вимикають воду. Автомобіль і каністри з хімічною речовиною підняли на суходіл. Техногенна комісія визначає подальші дії. У поліції розповіли, хімікати викрали з агропідприємств області. Відкрите кримінальне провадження.